8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході попередньої доби поранено одного українського військового. Російські найманці здійснили 12 обстрілів, зокрема, з заборонених видів озброєння. На Донецькому напрямку окупанти накривали позиції армійців вогнем з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. На Луганщині застосували міномети забороненого калібру. Стали відомі подробиці вбивства матроса на Одещині. Морського піхотинця строковика застрелив товариш по службі, коли вони обидва були в добовому наряді. Відомо, що у свою жертву нападник поцілив з автомата просто в голову. Вижити у потерпілого шансів не було. Стрільця затримали, справу порушили за умисне вбивство. Слідчі з'ясовують, з яких мотивів армієць скоїв цей злочин. На Рівненщині у селі Нова Любомирка чоловік жбурнув гранату в кафе місцевого підприємця. Вибуховою хвилею повибивало шибки та пошкодило стіни. Крім того, у припарковану поруч вантажівку він кинув пляшку із запалювальною сумішю. Автомобіль умить спалахнув, постраждалих немає, палія затримали. Скандал на Прикарпатті. Представники Нацпарку Гуцульщина заявили, що лісники побили їхніх працівників. Сталося все нібито під час перевірки Держекоінспекцією вирубувань, які лісництво незаконно проводило на території заповідника. Лісники все заперечують і звинувачують Нацпарк. Деталі цієї ситуації з'ясовували мої колеги. Забій руки, забій велиці, зміщення стінки передньої носа. Працівник Нацпарку Андрій Матійчук показує наслідки нещодавної зустрічі із працівниками Куцького лісгоспу. Оточили мене, почали наносити удари у лице і ззаді, і спереді. Їх четверо було, так я ж не встигав, і прогнали нас з лісу. Робоча група столичних держекоінспекторів прибула на Прикарпаття з перевіркою. Та потрапити туди, кажуть фахівці, вони не змогли. Ми здійснили перевірку. Нас там блокували незаконно, нас брали у заручники. Ми зробили відповідну заяву і залишили це в поліції. Куцький лісгосп розпочав активно рубати на території національного парку ще в березні, розповідає директор цього парку. Неодноразово зверталися до поліції і навіть до суду, та все марно. Суд виніс рішення, є ухвала суду про те, щоб Куцький державний лісгосп припинив будь-яку діяльність на території, а саме будь-які рубки на території Національного природного парку. Наоборот, виписали інший квиток і вже на іншій ділянці почали рубати. На даний час нанесено збитків 752 тисячі гривень. Проте у Куцькому лісгоспі всі звинувачення відкидають і показують документи. НПП Гуцульщина не має права вести господарську діяльність, так як воно не є лісокористувач. Згідно даних Держгеокадастру, головного управління Держгеокадастру Івано-Франківської області, от бачите, оцей документ, чітку відповідь дає, що за ДП Куцьке лісове господарство рахується 23 тисячі 3 гектари. І на цю всю територію нарахований земельний податок. Заперечують лісники і факт побиття. А ось інспекторів і справді не пустили. Держекоінспекція України, грубо порушуючи закони, не повідомивши нас, прийшли на нашу територію і хотіли робити огляд. Я не бачив, щоб були якісь бійки. Так, на підвищених тонах говорили. У Мінекології щодо конфлікту вже заявили, представники лісгоспу постійно зухвало здійснюють незаконну рубку території Національного природного парку. Міністр закликав Державне агентство лісових ресурсів і правоохоронні органи втрутитися в ситуацію. У поліції за даним фактом відкрили два кримінальні провадження про спричинення тілесних ушкоджень і незаконне вирубування. А в Держекоінспекції вже готують звернення в Нацполіцію, СБУ та УБОЗ. І найближчим часом знову відвідають Прикарпаття із черговою перевіркою. Олег Єрмаков, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Потужна злива затопила Мадрид. За лічені хвилини вулиці іспанської столиці перетворилися на річки. Залило також кілька станцій метро. Через небезпеку міська влада зупинила роботу підземки. Повідомлень про потерпілих чи руйнування не надходило. Разом з тим синоптики застерігають, найближчими днями погода не поліпшить. Бомбою по ураганах. Американські ЗМІ опублікували сенсацію, нібито Дональд Трамп пропонував боротися з буревіями атомною зброєю. Сам президент усе спростовує, але розгорівся скандал. Дмитро Анопченко продовжить.
Шторми та буревії – справжнє лихо для Сполучених Штатів. Взагалом, від початку року збитки від розгулу стихії вже сягнули майже $1,5 мільярда. І найгірше ще попереду. За прогнозом Національного управління атмосферних досліджень, за 3 місяці осені в США очікують від 5 до 9 ураганів, два з яких можуть бути катастрофічно руйнівними, рівня Катрини, якщо не сильнішими. Ситуація настільки критична, що в Білому домі навіть засідання Ради національної безпеки збирали, на якому, як розповіли пресі його учасники, попросивши не називати їхніх імен, президент Трамп нібито виступив із разючою пропозицією. Преса повідомляє, нібито під час наради Трамп цілком серйозно сказав присутнім: «А давайте вдаримо по стихії ядерною бомбою». Мовляв, якщо урагани формуються біля берегів Африки і потім вже через Атлантику йдуть до Сполучених Штатів, то чому б не скинути бомбу просто в епіцентр для того, щоб розсіяти буревій? У пресі пишуть, присутні були приголомшені. Але відкрито сперечатися із президентом ніхто не захотів. Просто сказали: «Сер, ми розглянемо це питання». І ніхто не наважився сказати Трампові, що ідею бомбити буревії розглядали ще в 50-х за президента Ейзенхауера. І відмовилися, зрозумівши, що навіть якщо воднева бомба й допоможе, то здійметься величезна хмара радіоактивного забруднення. Вітер зі сходу на захід. Отже, вся ця радіація вразить саме Сполучені Штати. У Білому домі у відповідь на численні запитання журналістів говорили: ми не коментуємо розмови, які президент Трамп міг або не міг вести зі своєю командою з національної безпеки. І така відповідь викликала ще більше обурення. Багато хто говорив, ну, таким чином, це правда, це непряме підтвердження. І лише зараз Трамп спростував все це за звичкою у Твіттері. Матеріал Axios про те, що президент Трамп хотів боротися з буревіями за допомогою ядерної зброї, перш ніж ті дістануться узбережжя, просто безглуздий. Я ніколи такого не казав. Чергові фейкові новини. Написав Трамп, і країна знову розділилася. У коментарях одна половина пише: «ЗМІ знову обманюють, ми довіряємо президентові», а друга половина жахається безграмотністю першої особи держави. І, захопившись обговоренням цього скандалу, Америка якось забула про факт, який варто було б пам'ятати. Ця осінь у США стане періодом рекордного розгулу стихії. І небезпека для узбережних штатів доволі велика. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Всесвітній чемпіонат з плавання у багнюці провели у Великій Британії. Як правильно, головне, швидко місити болото, дізнаємося від Анни Філь. Замість піщаних пляжів та стерильних басейнів ці відчайдухи обрали калюжу на околицях містечка Вейнрід у Вельсі. Це просто божевілля. Здоровий глузд ми сьогодні залишили вдома. Зібралися майже 200 плавців. Змагатимуться у болотному сноркелінгу. Завдання – в масті та ластах двічі проплисти 55-метровою канавою. Допомагаєш собі ластами, бовтаєш ними як божевільний і трохи вдаєш із себе хробачка. У мене вийшло. Учасники визнають, змагання не з легких. Так гидко, брудно і всюди водорості. Рослинність – найбільша проблема. Але як же це весело. Минулорічний переможець теж намагається не вдарити обличчям в болото. Принаймні, буквально. Чесно кажучи, трохи нервувався минулого разу. Я просто розважався, а тепер аж дух захоплює. Утім, свій титул підтвердив. Власний торішній результат Нейл перевершив на 3 секунди. Я вперше спробував себе в такому спорті кілька років тому, задля розваги. Та насправді це досить виснажливе змагання, нагадує марафон. Наприкінці запливу почуваєшся як атлет, який добігає останні кілька метрів. Так само пече у грудях. Єдиний ти під водою, в масці, і вдихнути нормально не можеш. Тому це значно складніше. Чемпіонат з болотного сноркелінгу у Вельсі проводять вже 34-й рік поспіль. За те, щоб викупатися в багнюці, конкурсанти ще й платять. Внесок за участь – 15 фунтів. Це майже 500 гривень. Зібрані кошти спрямовують на доброчинність. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». І ще одні цікаві перегони влаштували в Хорватії. Там на одному з курортів змагалися песики-плавці у супроводі власників. Спершу чотирилапі атлети показували вміння у воді, потім у забігу на суші, а наостанок у конкурсі «Хто найшвидше впорається зі своєю порцією собачого морозива». Обмежень для учасників не було жодних. Переможців винагородили смаколиками. Розваги для домашніх улюбленців на хорватському курорті влаштовують щороку. І в такий спосіб проводжають літо.
Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.